Вітаю, інформаційний вечір на п'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв. У Львові вийшло перше повномасштабне видання про історію Української греко-католицької церкви. Альбом, куди війшли документи, фотографії, які раніше були невідомі. Величезна історія, присвячена катакомбному періоду Української греко-католицької церкви. І, звичайно, центральною постаттю цього видання є митрополит Андрей Шептицький. В рамках книжкового форуму презентують це видання. Ну, а в нас є гість, упорядник, власне, автор цієї великої такої роботи, цього альбому «На скелях віри», пан Михайло Перун. Пане Михайле, вітаємо вас в нашій студії. І вітаємо також з виданням такої вже чудової книги, такого альбому. Велика, дякую, масштабна, груба. Розкажіть, будь ласка, власне, в унікальність її, і в рамках форуму ви її презентуєте вперше, так? Так, саме так. Ну, перш за все, я б хотів сказати, що над цією книгою разом уже з спокійною пані Оксаною Гайовою ми працювали протягом останніх 6 років. Тільки якщо сказати мовою цифр, то до цієї книги фотоальбому увійшло коло 1800 світлин, які включають в себе архівні документи, грамоти, номінаційні грамоти, світлини різного періоду, ікони, образи, і які, очевидно, є як з України, так і зі всієї діаспори, де є Українська греко-католицька церква. Сам фотоальбом є упорядкований у 15 розділах, і тематично він поділяється на 3 головні блоки. Перший блок – це період від хрещення Володимира до правління, коли став митрополитом Андрій Шептицький. Включно з родом митрополита Андрея, з родом Шептицьких Фередрів. Ми детально подаємо від їхнього першого єпископа Варлама Шептицького до, очевидно, всіх визначних митрополитів та єпископів роду Шептицьких. Другий блок – це властиво служіння митрополита. Митрополит Андрей як архіпастир, його служіння у Станіславові, у Львові, опісля в Канаді, Америці, Бразилії, у Західній Європі, те, що він створив нові церковні структури. Після цього ми, очевидно, подаємо детально, як митрополит, як покровитель і монаших чинів, адже фактично він заснував більшість сьогоднішніх монаших чинів, які є в Українській греко-католицькій церкві. Митрополит Андрій – покровитель молодіжі інституцій, митрополит Андрій і українська держава, митрополит Андрій – апостольський престіл, митрополит Андрій – засновник Національного музею у Львові і покровитель художників і митців, адже це також є величезна плеяда. Митрополит Андрій і народна лічниця у Львові, і медицина, адже митрополит Андрій започаткував народну лічницю у Львові, яка лікувала не тільки українців, але яка лікувала всіх городян і Львова, і Західної України. І третій блок – це підпільний період церкви. Ми показуємо дуже детально, як монахи і монахині, єпископи, священники перебували у Сибіру, як там відбувалися похорони, як відбувалися божественні літургії. І після того, очевидно, вихід церкви з підпілля, який увінчується прославою митрополита Андрія. Отже, фактично, в цій книзі ми, з одного боку, хронологічно, а з іншого боку, тематично розкриваємо діяльність митрополита. Нічого не пропустили, там абсолютно все найважливіше з історії нашої церкви було зібрано. Дуже складно сказати, чи, очевидно, чи завжди щось можна упустити, так, але ми співпрацювали з 50 науковими архівами, інститутами і іншими інституціями. І 20 приватних збірок. Отже, якщо взяти разом, це фактично 70 інституцій, з якими ми співпрацювали, як України, так і діаспори, збираючи матеріал. Очевидно, що колосальну роботу зробила пані Оксана Гайова, яка була працівником Центрального державного історичного архіву в місті Львові. І після завершення нашого спільного проєкту пастирських послань ми взялися за цей проєкт. Тобто ми крок за кроком збирали матеріали, але вже самої праці це були останні шість років. Величезна робота проведена 6 років, це дуже великий період, але, власне, ви вже підвели мене до цього питання, яке я хотіла задати. Як вдалося віднайти всі ці документи, які не були оприлюднені ніколи, фотографії унікальні, грамоти, там, про що ви вже сказали. Це в домашніх архівах, доводилося їздити десь за кордон, знаходити цих людей, які цим володіли. Розкажіть, пане Михайле, це така Очевидно, що сьогоднішній день левова частина
частина матеріалів про митрополита Андрея Шептицького зберігається у Центральному державному історичному архіві у місті Львові. Тому що після того, як радянська влада окупувала Західну Україну, увесь митрополитчий архів, а митрополит Андрей сам був архівістом, він дуже детально науково ставився до побудови архіву, який тоді був у митрополитчих палатах. Тоді, коли прийшла радянська влада, увесь архів був викинений на подвір'я собору Святого Юра. І фактично він мав бути знищений. Його мали завести на фабрику Біблюс, яка, між іншим, тоді також була власністю митрополитчої капітули. І він мав бути знищений. Але через певну силу обставин, і ми зараз не знаємо, яку, цей архів не був знищений. Він був перевезений до Центрального державного історичного архіву. Хтось про це подбав, напевно. Так. І інша, менша частинка була переїхала у Київ. І невеличка частина зберігається ще у Києві. І з цього київського ще невеличка частина переїхала до Санкт-Петербургу. От, наприклад, коли митрополит Андрей став монахом, очевидно, відбувається постриг. І, наприклад, це волосся з постригу зараз перебуває у Санкт-Петербурзі. Але левова частина архіву митрополита Андрея знаходиться, власне, у Центральному державному історичному архіві. Чи вам давалося також в Санкт-Петербург потрапити? Ні, у Санкт-Петербург, в принципі, ми мали через інші контакти, мали невеличкі документи, але для того, щоб в Петербурзі митрополит Андрей підтримував російську греко-католицьку церкву, і тут є невеличкий штрих про те, як митрополит опікувався російськими греко-католиками, не, до речі, не тільки в Петербурзі, але також і на далекому сході, і було листування, документи тощо. Але якщо ми зараз говоримо про документ, так, то лева частина тут. І, очевидно, інші наукові інституції, які є в нас у Львові, це і Національний музей у Львові імені митрополита Андрея Шептицького, і музей історії релігії, і інші інституції, які нам надавали світлини. Також, що є дуже важливо, ми співпрацювали з архівами, а також з приватними колекціонерами чи родинами, які мали світлини через різні обставини за кордоном. Наприклад, пані Богданка Мончак нам передала дуже цінні світлини з Вінніпегу, коли митрополит Андрей, відвідуючи Канаду, перебував у різних парохіях і його діяльність там. Так, наприклад, коли ми почали розкривати історію роду Шептицьких, нам потрібно було проілюструвати першого їхнього відомого єпископа Варлама Шептицького, який був тоді ігуменом Унівської лаври, і там він відкрив друкарню. І, наприклад, ми в фондах Національного музею у Львові знайшли книгу, яка була друкована у період Варлама Шептицького. Тобто багато документів взагалі вперше випливло. Так, велика частина документів фактично буде вперше відома з широкому загалу. Наприклад, є тут дуже цікава світлина, перша світлина митрополита Шептицького, він тоді ще молодий Роман сидить на конику, і він має коло 5 років. Отже, тут є дуже багато світлин, які, очевидно, є опубліковані першими. Дуже живих історій, особистих історій про митрополита. Маємо трошки відео, давайте його переглянемо, і зараз продовжимо нашу розмову. Найбагатший, найщедріший та один з найяскравіших українців 20-го століття – митрополит Андрей Шептицький. Він дав обітницю убогості, а свої скарби поклав на благо інших людей. Історії здійснення мрій. Століття кріпацтва та відсутність власної держави підірвали в українцях підприємницьку ініціативу. Андрей Шептицький активно підтримав розвиток кооперативів, які об'єднували людей для спільної вигоди та взаємної допомоги у сільському господарстві, промислах, торгівлі. Він заснував ліцей, організував школи та курси, які навчали ефективно господарювати. Купував кооператорам автівки та поручався за їхні кредити у банках. Спільними зусиллями у 30-х роках українці Галичини контролювали цілі сегменти економіки Польщі. Нехай будуче покоління візьме у свої руки промисел і торгівлю. Бо бідний той народ, що не має свого промислу, а торгівлю в ньому ведуть чужинці. Ну, власне, трошки розкриємо величину постаті митрополита Андрея, яка вже є повністю тут зібрана, доведена і проілюстрована. Митрополит Андрей Шептицький, він дуже був шанований папою Римським Левом, так? Це була величина в той час. Це був такий муж церковний, який навіть хотів поєднати східну і західну гілки церкви. Розкажіть, будь ласка, про цей момент. Ви вже трошки зачепили його роботу у Петербурзі, але це дуже цікаво, пане Михайло. Ми, властиво, подаємо дуже цікаві документи його спілкування з Святішим Отцем Левом XIII. І
коли митрополит вирішив вступати у монастири, він поїхав по благословення до Святішого Отця. Святіший Отець його дуже радо прийняв, і, очевидно, вони мали дуже глибоку і теплу розмову. І більше того, вже пізніше, власне, папа Лев XIII, нещодавно ми святкували цю подію, 17 вересня 1899 року номінував отця доктора Андрея Шептицького на єпископа Станислявівського. І ми, власне, подаємо тут ці документи і спілкування між митрополитом Андреєм і папою Львом XIII. Більше того, ми зробили окремий розділ митрополит Андрей Шептицький і апостольський престіл. Мало хто про це знає, але, наприклад, коли у 1932 році розпочався ініційований Сталіном Великий Голодомор на сході України, то митрополит Андрей Шептицький зразу ініціював синод Української греко-католицької церкви, і єпископи всі в Україні діаспори написали пастирські послання «Україна у передсмертних судоргах». І він, очевидно, зразу повідомив апостольський престіл, який через свої дипломатичні канали давали імпульс, що в Україні, на сході України, гине велика кількість людей, власне, від Голодомору. І ми, власне, тут дуже детально подаємо цей період і його пастирські звернення, і листування з апостольською столицею, а також про те, що люди через режим Сталіна невинно гинуть. І ми, власне, також детально подаємо ці матеріали. Тими матеріалами з нами радо поділилася бібліотека Вернацького із Києва. Також постійна співпраця з апостольською столицею вилилася у тим, що митрополитові Андреєві удалося започаткувати церковні структури Української греко-католицької церкви для душпастерства в Сполучених Штатах Америки, адже велика кількість наших українців як заходу, так і сходу України виїжджала на заробітки до Америки, опісля до Канади, до Аргентини, до Бразилії. І митрополит Андрей, розуміючи потребу у душпастерстві, починає розбудовувати структури поза межами своєї єпархії. І те, що сьогодні ми говоримо, що Українська греко-католицька церква стала глобальною церквою, властиво основи заклав митрополит Андрей Шептицький. Так, тому що священники, які виїздили працювати у Америку, Аргентину, Бразилію тощо, і в Західну Європу, вони перше діяли окремо, але потім були укладені церковні структури, і властиво в основу тих церковних структур митрополит Андрей постійно спілкувався з апостольським престолом для того, щоб наші громади були добре упорядковані. І... Пане Михайле, митрополит Андрей також був політиком, він не міг бути поза політикою в ті часи, дуже складні часи перед війною, він завжди давав пасторські послання, реагував на українсько-польські якісь непорозуміння. Пізніше він велику лепту зробив порятунку єврейських дітей під час Голокосту, врятував сина Равена Львівського. Але це величина, це був мудрець, це була людина епохи, людина свого часу, свого століття, яка його перевершила. Але до сьогодні є великі проблеми політичні, аби визнати, власне, святим нашого митрополита Андрея Шептицького. І це на рівні навіть Риму, так, Ватикану відбувається. Давайте тут трошки зачіпимо цю політичну проблему. Бачите, якщо ми сьогодні говоримо, чи був митрополит Андрей Шептицький політиком, я б радше сказав, що він був не політиком, він радше був етнархом нації. Я от нещодавно мав зустріч з київським журналістом Юрієм Макаровим. Ми дискутували на різні теми, в тому числі про митрополита Андрея. І я цілком погоджуюся з його думкою, що митрополит Андрей створив умови, щоб Україна стала як нацією такою. Тобто він був особою, яка почала творити глобальну українську націю. Саме чому? І чому, власне, етнарх нації? В цьому періоді, коли він став єпископом Станіславою, потім митрополитом у Львові, Україна не мала держави своєї. Ми були тут перші під Австро-Угорською державою чи імперією, і після цього ми стали під Західна Україна, зокрема, під польською державою. І, очевидно, питання освіти, питання праці з молоддю, питання праці з інтелігенцією, взагалі з народом, навіть з лікуванням, не було інституції, яка б могла тим зайнятися. І митрополит Андрей, будучи душпастерем, він починає
також допомагати розбудовувати соціальну інфраструктуру, давати духовні відповіді на ці потреби, які мали українське суспільство. І, власне, тому заснування лічниці у Львові. Тому що багато людей бідних помирали, бо вони не мали можливості де лікуватися. І я вам скажу більше того, митрополит Андрей після заснування лічниці у Львові хотів створити найбільшу лікарню у Європі, і це мало бути побудовано тоді в Шевченківському гаю, але тільки через те, що бракувало коштів, вже був передсмак війни, цей проєкт не було реалізовано. Митрополит Андрей починає опікуватися дітьми-сиротами. І ми тут подаємо ті листи і малюночки, які діти-сироти, якими він опікувався. Він понад 30 сиротинців створив в Галичині, тому що після Першої світової війни, кажуть історики, половина дітей були сиротами. І митрополит не тільки засновує сиротинці, він ними фінансово опікується. Митрополит Андрей починає засновувати Національний музей у Львові, який перший він заснував як музей української ікони, але який з часом стає національним музеєм, тому що там зберігалися не тільки ікони, але й живопис європейський. Він закупив китайські колекції, книги. Тобто це став національний музей, який сьогодні налічує величезну кількість пам'яток цілої нашої держави. Митрополит Андрей починає опікуватися митцями, тому що ми не мали своєї мистецької школи, вона була дуже кволою. І митрополит Андрей допомагає Новаківському переїхати у Львів, заснувати школу Олекса Новаківського. Українських художників, відомих, їх було понад 30, яким дає стипендії, які навчаються в західних університетах, потім повертаються до Галичини і починають працювати, створюючи свій автентичний стиль. Митрополит Андрей, коли поляки не давали можливості працювати українській кафедрі в Львівському університеті, так, і вся професура українська виходить з Львівського університету, він підтримує український так званий таємний університет, допомагаючи йому фінансово. Ба більше того, в нього була візія тоді вже створити український католицький університет, але були перепони від польської влади. І, власне, тому він засновує Львівську богословську академію, першим ректором якої стає отець доктор Йосиф Сліпий. Митрополит Андрей, бачачи потребу, що українською молоддю мало хто опікується, він починає інтенсивно допомагати Пласту. Коли він повертається з Суздальського в'язнення у 1917 році, митрополит дарує землю для пластунів у Підлютому. Перше 2 гектари, потім 3 гектари. Тобто цей масштаб праці, який зробив митрополит Андрей, це є основа сьогоднішньої нашої держави. Важко оцінити масштаб постаті митрополита Андрея, важко 20 хвилин навіть все згадати і перерахувати, пане Михайле, але завдяки цьому виданню тепер будемо знати дуже багато те, чого ми не знали, бо насправді ми знали дуже мало про митрополита Андрея Шептицького. І він справді патріарх для українців, був і залишається, навіть якщо його ще досі світ не визнав святим, але це є людина, яка досі нас вчить. Я вам дуже дякую за участь в нашій програмі. Михайло Перун, упорядник видання «На скелі віри», релігієзнавець, гість нашої студії. А це інформаційний вечір на 5-му. І в студії працює Ярина Матвіїв.